Вранці 19 лютого у тимчасово окупованому Маріуполі прогреміли вибухи. Їх було чути у всіх районах. Це підтверджують, власне, місцеві. Уже незабаром партизани повідомили про збитий російський літак. Спротив повідомляє про мінус одну таку техніку окупантів, а радник міського голови тим часом розповів, що було 2 вибухи. Зацитую частину цього повідомлення від Петра Андрющенка. Зафіксовано падіння повітряної цілі над Приморським районом Маріуполя у напрямку села Рибацьке. Бачите, пишуть «Сбили істребітель вроді збили». Маріупольський район підтверджує падіння в районі села Рибацького. Точне місце падіння встановити зараз неможливо. Також Петро Андрющенко додає, що всі під'їзди і підходи у цей район ізольовані зараз. Там також велика концентрація окупантів, які, мабуть, теж сидять там і один одному розказують: «Я люблю маріупольське ПВО». Знаєте, чисто як білгородчані, але добре. Чекаємо далі на дані від повітряних сил. Можливо, прокоментують якось цю ситуацію, але зважаючи на реакцію росіян та навіть спробу розігнати тезу, начебто на підльоті до Маріуполя, начебто був збитий ворожий винищувач. Чекаємо на добрі новини, бо зазвичай, коли росіяни таке говорять, вони, знаєте, брешуть. Тож чекаємо на офіційну інформацію, можливо, нам розкажуть, що ж там насправді произошло, як говорять загарбники. Ну а далі про Маріуполь з вами говоримо, але тепер з точки зору міжнародної арени показує іноземцям реальну картину того, що відбувалося в оточеному місті. Стрічка «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова перемогла у номінації «Найкращий документальний фільм» премії «Бафта». Це кіно розповідає про перші тижні бойових дій у Маріуполі, що на Донеччині під час повномасштабного вторгнення Росії в Україну над фільмом працювали режисер і фотограф Мстислав Чернов, фотограф Євген Малолєтка та продюсерка і журналістка Василіса Степаненко. Вони стали останніми журналістами, які висвітлювали початок знищення Росією Маріуполя. За це усі троє отримали також і Пулітцерівську премію. Донести достатньо контексту для глядача – це головна мета документалістики. І саме це одна з головних причин, чому «20 днів у Маріуполі» існує. Не тільки для того, щоб показати світу, що відбувалося, не тільки, щоб про це пам'ятати, але щоб кожна деталь і весь цей контекст залишався. Я б сказав, що в російських новинах показували кадри бомбардування маріупольського пологового будинку стільки ж, скільки в українських. Але текст був абсолютно інший. Розумієте, йде боротьба за інтерпретацію, тому контекст настільки важливий. Чим більше його, тим краще. У прокаті «20 днів у Маріуполі» став найкасовішим документальним фільмом в Україні, зібравши торік 500 тисяч гривень тільки за перший вікенд. Я також додам, кінопремія «Бафта» – щорічна нагорода, яку присуджує Британська академія телебачення та кіномистецтва. Фільм про події в українському місті також номінований на «Оскар». Результати будемо знати в ніч на 11 березня. Цю нагороду, до речі, в інших категоріях також отримали найкращий фільм «Оппенгеймер», найкращий актор Кіліан Мерфі з того ж «Оппенгеймера», найкраща акторка Емма Стоун з фільму «Бідолашні створіння», найкращий режисер Крістофер Нолан за той же «Оппенгеймер», найкращий авторський сценарій «Анатомія падіння», найкращий адаптований сценарій «Американська фантастика». І я б хотіла, аби на завершення ми зробили з вами одне порівняння. На одному кадрі зараз ми з вами будемо бачити Мстислава Чернова, який був у Маріуполі, документував страшну ситуацію, вирішив розповісти про неї світу, аби той не був байдужий. А з іншого боку, сім'я політв'язня Навального торік на нагородженні Оскару. Бачите, атмосфера зовсім різна на цих світлинах. На першій чоловік, режисер, митець, який пережив на собі оті жахи російської окупації, руського так званого міру. А на других кадрах сім'я політв'язня, який начебто боровся за якусь там іншу Росію. І вони от на сцені, знаєте, всміхалися і дуже раділи цій нагороді. Висновки кожен може зробити сам для себе. А ми тим часом детальніше про події у Маріуполі спілкуємося із депутатом Маріупольської міської ради Дмитро Забавін з нами на прямому зв'язку. Пане Дмитре, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до нашого ефіру. Доброго дня вам.
Я б хотіла, аби ми почали з так званих кукіхто-хлопков, як окупанти іноді називають вибухи. От з'явилася вранці інформація і від руху спротиву, і від радника мера Маріуполя пана Андрющенка про те, що партизани заявили про збитий літак. Чи відомо вам про цю ситуацію, можливо, про атмосферу у Маріуполі і про той перекритий район, до якого зараз не допускають цивільних? Дивіться, ситуація таким чином виглядає, що дійсно багато маріупольців казали про те, що чули вибухи. Росіяни зазвичай чують хлопки, а справжні українці навіть на окупованій території чують вибухи, і дійсно багато повідомлень повідомляли, що це перш за все Приморський район, тобто той район, який наближений до безпосередньо Азовського моря. І відповідно була інформація, що одна з повітряних цілей окупантів десь стирчала у Азовському морі. Зараз ми чекаємо на це підтвердження. Також чули вибухи української бавовни в Маріупольці в Кальміуському районі. Відповідно, тобто ми можемо стверджувати те, що фактично весь Маріупольський район є в зоні ураження української бавовни. Відповідно, ця ситуація вже не нова, і найголовніше, що фіксують місцеві мешканці, які залишились в Маріуполі, що за весь цей час дії української бавовни жодної цивільної цілі не було влучено.